На кораблях військово-морських сил підіймають прапори розсвічування та стяг України, після чого лунає гімн. Напередодні фрегати з Румунії, Туреччини, Італії та патрульний катер Великої Британії пришвартувались на морському вокзалі. Привітати з Днем ВМС приїхав президент України Володимир Зеленський. Гарант анонсував поповнення корабельного складу. До кінця 2023 року в Україні з'явиться власний корвет. Поки що його закладено в Туреччині, але добудують у нас. Незабаром наша держава отримає чергову партію безпілотних літальних апаратів «Байрактар» та кілька суден. Сила Національного флоту разом з іншими військами України є опорою для нашої дипломатії на шляху до відновлення миру і територіальної цілісності України. Боєздатні військово-морські сили є однією з найголовніших складових обороноздатності і безпеки України. Очікується поповнення ще щонайменше три катери, які зараз проходять модернізацію в Сполучених Штатах Америки. Наступного року американська сторона розпочне передачу Україні швидкісних бойових катерів Марк 6. На честь військово-морських сил понад 10 військових отримали медалі за службу. Серед них – жінка-водолаз, інструктор навчального взводу водолазної школи Катерина Нікітенко. Це нагорода за мої старання у здобутті кваліфікації першої жінки-водолази в Україні в історії ВМС ЗСУ. І вона для мене має важливу роль. Тому що мої зусилля не прийшли марно. Наша школа навчає військових водолазів, і ми займаємося не тільки пошуком, але й обстеженням і зануренням на глибші місця в поки Одеському морі. Навчаємо водолазів спеціального призначення для виконання безпосередньо бойових дій. Після офіційної частини президент рушив на катері у море, аби покласти вінки на воду. В небі ж над моровокзалом відбувся парад військової авіації. Участь взяли українські винищувачі та американські літаки. А з гвинтокрилів спустили прапори України та ВМС. Вже по обіді поблизу кораблів військові моряки провели змагання з сухої греблі. Необхідно виконати норматив 2 кілометри. Це дуже складна дистанція. На час ми виставляємо 2 кілометри і гребемо якомога швидше цю дистанцію. Дивимось на результати, найкращий виборю цінні подарунки від командування. Як біг, плавання, ти задихаєшся, коли гребеш, ти прокачуються м'язи ніг, спини. Ну, це дуже крута штука. Та ввечері на кораблях провели прийом для почесних гостей.